Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Альтернативна історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу історію, альтернативну історію України після 24 лютого 2023 року. Отже, друзі, у попередніх трьох серіях, як ви помітили, результат сьогоднішньої серії, він фактично вже вирішений. У протистоянні проти противника у нас є, практично 100% перевага. Російська армія відступає по всіх лініях фронтах, в яких ми маємо там зіткнення із російськими військами. Володимир Олександрович Зеленський буде готуватися до перевиборів 2024 року. І загалом, практично по фокусах, ми виконали всі основні та дуже важливі фокуси, які спрямовані на укріплення незалежності України, посилення її військової потужності, воєнного потенціалу, і так далі. Сьогоднішній випуск буде у нас не менш цікавий. Я обов'язково всіх закликаю додивитися його до кінця. Безперечно, поставити лайк, написати свій коментар після перегляду даного відеоролика, того що, фактично ми вийшли до фіналу. Я думаю, що це справді буде фінальна частина, четверта частина нашого проходження альтернативної історії України, в якому ми побачимо, який же ж буде світ після Росії. В попередньому випуску я вас просив, щоб ми разом з вами там, в коментарях обговорили питання, що ми будемо робити далі. Адже, якщо пригадуєте, Російська Федерація запропонувала нам статус-кво, тобто вони, відмовлялися там від Крима і Донбаса, лише би, щоб оця війна для них залишилася плюс-мінус нормально. Більшість із вас, а це аж 3 чоловіка, сказали мені продовжувати війну. Тож, ми продовжуємо її, і, як ви бачите, війська Збройних сил України перебувають біля Москви і залишається лічені дні та години, щоб повністю окупувати цей 10-мільйонний мегаполіс, велике місто Російської Федерації, серце Росії. Тим не менше, навіть незважаючи на такий фактор, Володимир Путін бачить, що війна справді програна, тут немає що додати, втрати більше 200 тисяч, майже 300 тисяч на армія вже давним-давно повністю втратила свій потенціал, і ще більше ніж 300 тисяч є пораненими. Тобто, в сумарному Російська Федерація втратила 80% свого військового потенціалу до воєнного. Сама ж Україна за допомогою Ленд-Ліза, є в нас навіть тут супер-евент, мод не виключив на Турцію, сама Україна за допомогою, як я вже сказав, Ленд-Лізу сформувала 8 бригад, 8 дивізій, вони готуються в Вінниці, я їх про всяк випадок, на чорний день, як то кажучи, буду використовувати, в разі чого, якщо там на нас фактично попруть білоруси, що дуже малоймовірно, але чим чорт не шутить, друзі, тож це цілком такий варіант може проглядуватися зі сторони Збройних сил нашого сусіда Олександра Григоровича Лукашенко. Отже, ведуться постійні морські зіткнення із противником, у нас не є тотальної переваги в Чорному морі, але із Керча в сторону Новоросійська, в сторону Кубанської Республіки, Кубанської Федерації, там наші війська продовжують тиснути. Тобто, лишається питання часу, як мені також в коментарях писали підписники, чого ж я не атакую зі сторони Крима. У попередніх серіях я не хотів цього робити. То, що мене влаштовувала ситуація на фронтах, я бачив, що у нас є тотальна перевага, ми брали в кільце, ми брали в кліщі, навіть і тепер нанесли ми великої військової втрати армії Російської Федерації, до того ж і престиж вони втратили дуже сильний, і як я вже сказав, 80% потенціалу військової сфери вони втратили, а війна повністю переломила, збройні сили, точніше, повністю переломили хід війни, і результат її став очевидним. Як ви бачите, простори Росії, як казав знаменитий Гудеріан, по-моєму, Гудеріан, німецький генерал часів Другої світової війни, простори Росії нас поглощають. В даному випадку самі ж оці простори в сучасній війні, яку розпочала наша сусідня держава,
Ці простори їм мішають. Так, безперечно, ми маємо там дійти до Уральських гір, закупити важливі стратегічні місця і тому подібне. Доведеться, певно, ще не одну армію взяти в кільце, от як на кшталт цього, що ми бачимо, спостерігаємо біля Тамбову. Дві дивізії, танкова одна і механізована дивізія російських сил, їх, ну, треба буде брати в кліщі, заставляти капітулювати. Тим не менше, війна продовжується, так би мовити, от уже наша спеціальна військова операція, і результат очевидний. До того ж, я бачу і спостерігаю величезну соціальну напруженість у середині самої Росії, і не помилився я в цьому, дорогі мої друзі, адже якимось чином в нашій альтернативній історії в Російській Федерації розпочалася громадянська, ну, не буду казати це слово, може, Ютуб не дуже йому подобається це слово, але громадянська спеціальна військова операція. Володимир Путін не відступає від свого престола царя всієї Русі. На самій же ж Росії, як ви бачите, підтримуються оці сили Збройними силами України. Сергій Міронов, я чесно не знаю, от що це за лідер і що це за політик в сучасній Росії, ніколи щось, може, його і бачив, але не звертав на нього увагу. Він, як не дивно, повністю прозахідний, партія прогресу в нього називається, і фактично веде війну проти, ну, знову обговорився, веде свою спеціальну військову операцію, ну, на території своєї країни. Тим не менше, як ви вже змогли помітити, те, що відкололася частина, значна частина Російської Федерації, легітимна, яку вже признав Захід, і НАТО, і Україна, такі країни, як Казахстан, Арменія, Азербайджан, Таджикистан і Киргизія, ну, вони вступили в фазу протистояння з Збройними силами України. Не знаю, для чого. От для чого це було все робити. Давним уже давно їхні війська ведуть як військову таку міліцію. От, зачасту вона і називалася от, окупаційна міліція, яка не приймала участь у бойових зіткненнях із Збройними силами України, але свою операцію для підтримки правопорядку і тому подібне вони як-не-як вели. Ну, тим не менше, тепер сама Росія, вже бачучи свою агонію, можу сказати, в Росії Володимира Путіна, яка по-любому в 2024 році буде мати шалений такий неуспіх, вони використовують усі засоби, щоб якомога довше розтягнути цей процес. Чи допоможе їм це? Думаю, що ні. Того, що ми налаштовані, як ви бачите, дуже серйозно. Всі збройні сили, які направила Україна в боротьбі проти загарбника, вони ефективно використовуються і використовують свій потенціал. Безперебійне йде поставки, безперебійні різної техніки в сторону української держави. Тепер у нас пришвидшилися вони за рахунок того, що Кримський полуострів повністю деокупований, ну, а самі війська української армії на території ворога. Тобто, ніщо не загрожує безперебійним поставкам зброї на територію України від західних партнерів, таких як НАТО та Європейський Союз. Що стосується самої економічної складової нашої країни, то, ну, можу сказати, що логічно буде після перемоги, а це безперечно, оголосити свій дефолт по зовнішнім боргам, як би це банально не звучало, того, що виплатити їх нам практично немає такої нагоди. Але я думаю, що європейські партнери та НАТО нам спишуть ці всі борги. Захопили ми Грозний, так як ту ціну, яку понесла Україна в ході цієї спеціальної військової операції, і те, що вона принесе світу, це, ну, набагато більше, ніж взагалі, можна сказати, всі гроші миру, світу. Продовжується боротьба, і не дивлячись на те, що Казахстан, Киргизія, Таджикистан, ну, Узбекистан, по-моєму, ні, і Арменія вступили в фазу горячої війни, військової операції проти України, свідчить реальна картина на полі бою лише про те, що це лише трошки відсторонило неминуче.
У квітні 2024 року ми спостерігаємо, що є дві Росії. Це прозахідна Росія та іще Росія Володимира Путіна. Але, тим не менше, як ви бачите, втрати зі сторони української армії рівняються до 130 тисяч, втрати самої демократичної вільної Росії мають 10 тисяч, Володимир Путін втратив 300 тисяч і підписав свій акт капітуляції в ході спеціальної військової операції українських сил на території сучасної Росії. Отже, друзі, Україна, яка перемогла в ході цієї спеціальної військової операції, має тепер нагоду вирішити, як же ж поділити ці всі території, які вона змогла важким трудом захопити. Я буду віддавати Курильські острови японським партнерам, які з перших днів підтримали українську незалежність, внесли у список санкцій велику кількість підприємств, депутатів, тому подібне. Я, якби це дивно не було, але маю надію, що Чечня має право на незалежність. Не знаю, чесно кажучи, хто там буде головувати у них всередині Чечні, але тим не менше ми також візьмемо частину, значну частину прифронтових регіонів, республік, федерацій російської держави, яка, ну, от тепер, так би мовити, ми відтягнули загрозу, російську загрозу від себе. У сумарності, оці регіони, які Україна буде захоплювати, прифронтові великі регіони Російської Федерації, в територіальній площаді, вони будуть рівнятися навіть більше, ніж сама Україна. Навіть більше, ніж два рази. От я так думаю, того, що Кавказ поки що буде окупований нашими силами, Чечня залишається незалежною, це спеціально я це все зробив, хоча міг її спочатку окупати, а потім виділити в якості маріонетки чи там іншої країни про західного стилю. Наразі я не знаю, хто там у них буде. Тим не менше, як ви бачите, картина така, що Україна збільшила свою територіальну площу більше, ніж у два рази. Це не 603 тисячі метрів квадратних, це вже буде десь, ну, по-моєму, 140-130 тисяч метрів квадратних. Тим не менше, ми будемо також забирати і військово-морські сили від Російської Федерації, тобто проводити повну тотальну демілітаризацію в повітрі, в морі, на землі, в промисловості, адже це треба зробити, і це буде правильно. Україна забрала 12 регіонів від Російської Федерації Володимира Путіна, звільнила таку країну, як Чечня, та дала Курильські острови Японській Федерації, захопила десь в районі більше 8 тисяч різної одиниці техніки, там танки, самоліти і тому подібне. Сама ж Росія прозахідна, продемократична, вона визнала, ну, так би мовити, визнала злочинність путінського режиму. Як ви бачите, Міронов Сергій, він погодився навіть на те, що значна частина прифронтової території Росії окупована українськими силами, ну а самі українські сили із території Російської Федерації, прозахідної, сучасної, яка поборола путінізм, вони фактично, як ми бачимо, будемо здійснювати і допомагати нам вони будуть Захід в захопленні Казахстана та тих силах, які ще продовжують боротися. Паралельно з тим, 2024 рік буде не лише роком перемоги української армії та української держави, політики, народу, але і вони, по суті, підіб'ють, так би мовити, підсумок правління нового Володимира, Володимира Великого, Володимира Зеленського. Отже, як ми бачимо, вибори він по-любому виграє, це не буде тотальна перемога. Як я помітив, хоча є в нас політична влада, яку я використаю для, в першу чергу, підтримку його партії, прозахідної партії, але цього виявиться, думаю, замало. Як ми бачимо, згодом і капітулювали такі країни, як Казахстан, Азербайджан, Арменія і інші держави. Тож, повністю ми перемогли частину азербайджанської території, хоча вони являються православними, але, як каже один із ярих отаких лідерів Панасенков в Росії, от колись попалося мені в Ютубі такий його виступ, що Росія православна з однієї сторони і,
ну, православні, все нормально, а з іншої сторони кричать скинути бомбу на ядерний, зробити ядерний апокаліпсис в Європі та Сполученим Штатам Америки. В підсумці це свідчить лише про те, що ніяка релігія не має прикріпленості і споріднення в загальній такій боротьбі. Ми віддали частину Азербайджана, точніше Арменії Азербайджанові, захопили можливість, от скористалися можливістю перемоги та змінили режими в Казахстані, Узбекистані, ну, практично з усіма такими країнами, які тримали боротьбу проти нас, і ці народи були звільнені проти диктатури. Але є один дуже і дуже важливий та цікавий момент. Не знаю, друзі, чи ви помітили його, але для мене до кінця нашої каточки ставало таке на, ну, на чаші, так би мовити, вагів. Чи вступиться ж таки одна країна в цю спеціальну військову операцію? Ми будемо, безперечно, формувати нове правительство. Як ви бачите, Чечня, для мене це повністю здивування, Рамзан Кадиров являється лідером Чечні, хоча я звільняв її в якості прозахідної, продемократичної, ну, але наразі це так. Казахстан, Киргизія, Узбекистан, Російська Федерація і, як ви бачите, Олександр Григорович Лукашенко. До кінця цієї військової операції, навіть у віртуальному світі, Білорусь, попри те, що всі члени альянса ОДКЕП оголосили війну Україні, цей персонаж у нашому віртуальному світі до кінця був нейтральним. З його території перенаправлялися війська, техніка, боєприпаси і тому подібне, але вступити в цю спеціальну військову операцію він так і не посмів. Тож, друзі, 11 червня 2024 року оголошується Днем Перемоги, перемоги України в нашій альтернативній історії за Володимира Зеленського та Україну після 24 лютого 2023 року. Дякую, друзі, всім за перегляди. Бережіть себе, все буде Україна, до нових зустрічей і хай вам щастить!